Більше тижня триває набір добровольців у штурмові бригади Міністерства внутрішніх справ України в 6 центрах надання адміністративних послуг Сумщини. 7 днів на тиждень всіх бажаючих приймають представники поліції, Нацгвардії та прикордонної служби. В ЦНАПі міста Суми було організовано 3 робочих місця для представників поліції, Національної гвардії і прикордонної служби. Працівники безпосередньо ЦНАПу, вони обізнані, ті, які працюють на рецепції, вони обізнані з цих питань і безпосередньо направляють уже суб'єктів, які бажають записатися до того чи іншого підрозділу, то вони скеровують уже їх до цих спеціалістів. Кабінет у нас розташований на першому поверсі. Доступ до цього кабінету протягом всього робочого дня, але представники поліції, Національної гвардії і прикордонної служби, вони працюють 7 днів на тиждень до 6 години вечора. Якщо ЦНАП працює з 8 до 16 без обідньої перерви, то представники, які безпосередньо організовують цю роботу в цьому напрямку, вони працюють 7 днів на тиждень до 18:00. З усіма бажаючими, які приходять до ЦНАПів, проводять співбесіди і відповідають на всі питання. Данило Лосятинський виявив бажання служити в бригаді «Сталевий кордон». З перших днів війни – учасник добровольчих формувань. Можливо, у вас ще є якісь питання, які вас цікавлять стосовно проходження військової служби? А в якому напрямку буде діяти група, та яке вона буде управління? Значить, бригада «Сталевий кордон» зараз створюється з числа добровольців, які мають все ж таки на меті вигнати ворога з нашої держави. Дана бригада має костяк вже свій з підрозділів та військовослужбовців, діючих військовослужбовців, які обороняли Азовсталь. Ви будете також проходити службу в цій бригаді. Дана бригада буде виконувати завдання, в основному після заходів вашого навчання. Вона буде виконувати завдання в активних точках, в зонах бойових дій. Решту інформації я вам поки надати не можу, із-за безпеки наших військовослужбовців. На озброєнні дана бригада буде мати і артилерійські підрозділи, і протитанкові зенітні ракетні комплекси, звісно, стрілецька зброя нового зразка, а також інша зброя, яка буде необхідна для виконання бойових завдань. Чому Данило йде добровольцем, пояснює просто. Тому що є бажання захищати Україну і вигнати поскоріше ворога. А чому саме прикордонники? Тому що наша область знаходиться поряд з Росією. Ось таке бажання. Артем Капинус – кандидат в бригаду «Людь». Раніше працював в системі МВС. Говорить, дружина знає і підтримує. Батькам ще не говорив, але впевнений – зрозуміють. Як вважаю, кожен громадянин України повинен бути добровольцем, мотивований. Тим паче в нас такий час, що потрібні нові сили на фронті. Таким чином я вирішив вступити в бригаду «Людь», яке має велике значення в даній ситуації. Усім кандидатам доводять до відома, що бійці штурмових бригад Національної гвардії та Державної прикордонної служби стають військовослужбовцями, а в бригаді Національної поліції – поліцейськими. Керівництво області та силових відомств відмічають, що рекрутингова кампанія на Сумщині проходить в штатному режимі. Сьогодні в 6 ЦНАПах знаходяться працівники поліції, кожен територіальний відділ, відділення, районне управління поліції щоденно чекає добровольців, які готові вступити в дану бригаду. Бригада буде дислокуватися в певних містах України, але у разі необхідності в будь-яку точку, де необхідно показати свою лють і знищити ворога, вона буде направлена. Сьогодні перші результати вже є. Що я хочу сказати, що щоденно працюючі працівники поліції до ЦНАПів звернулося 153 добровольці. Значить, уже 14 з них подали відповідні заявки і заповнили анкети. Окрім цього, до бригади «Людь» також вступають і діючі працівники поліції. Це 36 працівників поліції Сумщини подали добровільно заявки. І вже йде період вступлення в дану бригаду,
призначення. Також 93 цивільні особи Сумщини також подали заявки, які звернулися не просто до ЦНАПів, а звернулися як до головного управління Національної поліції Сумщини, так і до районного управління. В кожному територіальному підрозділі є відповідний працівник, працівник кадрового забезпечення, який чітко розповість, допоможе, підскаже, як заповнити добровільну анкету, пройти відповідне дослідження, пройти співбесіду і в найкороткі строки вступити в дану бригаду. Як вже було сказано, це добровільний вступ. Бригада – це не просто бригада, вона матиме і вже має найсучасне європейське озброєння. Вони пройдуть відповідно якісну підготовку, І основна задача – це зберегти життя і здоров'я наших працівників і отримати перемогу. Тому штурмова бригада, вона буде не просто знищувати ворога, а знищувати розумно, якісно, для того, щоб ворог був знищений, а кожен працівник бригади і поліції був живий і здоровий і продовжив службу. Мотивація – це повний соціальний пакет. Це отримання заробітної плати під час бойових дій мінімально 125 тисяч гривень і більше. Тому ще раз, користуючись нагодою, запрошуємо всіх громадян вступити в дану бригаду. За нами сила, єдина Україна. Ми однозначно переможемо. Питання часу. Слава Україні! Стосовно строків набору в штурмові бригади гвардії наступу, тимчасово виконуючий обов'язки голови Сумської ОДА Тарас Савченко пояснює. Все буде залежати від потоку бажаючих, від укомплектування штату, який виділений, від поточної ситуації, в кінці кінців, оперативної, на фронті. Тобто Генштаб, Міноборони постійно все моніторить і буде визначати, де продовжувати, в який момент, чи призупиняти цю кампанію. Тому зараз чіткі дедлайни ми не озвучуємо, але говоримо, що це оперативна задача, яку потрібно вирішити протягом тижнів, а не місяців. Бо зараз, ви бачите, що відбувається, ми тримаємо удар ворога, і наступним етапом, про що вже говорили і президент України, і вищі посадові особи, про те, що ми готуємось до контрнаступу, який повинен там початись, визначений Генштабом період, за визначеними напрямками, але там орієнтовно там через місяць, два-три, там вже буде залежати від оперативної обстановки. Тому зараз потрібно набрати вмотивованих людей, щоб вони пройшли злагодження, підготовку. Правильно колеги сказали, і цим ми відрізняємось також від агресора, що ми цінуємо кожне життя. Для нас життя кожного нашого захисника критично важливе, тому ніхто не буде на передову відсилати відразу добровольців. Потрібно там місяць-два для того, щоб вони пройшли відповідне навчання, злагодження і потім були готові до виконання задач. Всі 8 штурмових бригад гвардії наступу формуються із залученням уже діючих військовослужбовців та поліцейських, які мають бойовий досвід з 2014 року. Тому всі новобранці отримують висококваліфіковану підготовку від найкращих інструкторів за спеціалізованими воєнними напрямками. З 13 по 17 лютого включно відновлять видачу пакетів гуманітарної допомоги в освітніх закладах, перелік яких можна знайти на сайті Сумської міської ради. На даний час сформовано більше 4 тисяч пакунків. Видаватиметься гуманітарна допомога лише зареєстрованим внутрішньо переміщеним особам, які ще її не отримували. 13 лютого ми починаємо, відновлюємо знову видачу гуманітарної допомоги від держави, яка була реалізувалася в 2022 році відповідно до постанови 328. Тобто ті набори, які видавали ранішим особам пільгових категорій. Наразі у нас була видача призупинена, це у нас не було видачі вже давно не було, тому що ми чекали
По-перше, сподівалися, що для нас був поставчиком Полтавської обласної військової адміністрації. Вона повинна була в грудні там доставити товари для фасування наборів, дещо було на складі, деякі компонентів не вистачало. Однак, в зв'язку з перерозподілом і внесенням змін Кабінету міністрів 328 постанову, обсяги продуктових наборів зменшилися для нашої Сумської міської територіальної громади, тому що ці продуктові набори поїхали в визначені Мінрегіоном території, де йдуться бойові дії, тобто спрямовано було більш допомога була спрямована туди. Так як у нас залишалися певні залишки, але не було там певної групи товарів, чекали на поставки. Знову ж таки, поставки залишилися. Ось на кінці січня нам була проведена нарада з обласною військовою адміністрацією, з координаційною радою. І завдяки тому, що ми спрацювали, були доставлені товари з Кролівця, там, з Бурині, тобто з Рамнів, тобто де що було, ми це все було доставлено ми в місто Суми. І запакували товар. Єдине, чого немає в наборах, це консерв, тому що вони не приїхали і їх немає. Тобто набір буде без консерв. На це треба звертати увагу, що консерв в наборах не буде. Але, знову ж таки, в обох наборах, давайте перше буде олія, цукор, кава, макарони, згущене молоко і сухе молоко в еквіваленті перерахунку, тобто тут буде півкіло сухого молока і банка згущеного молока. І оце борошно. Одне борошно було воно в розсипі, друге в этом. Тобто взагалом 4 кілограми борошна, кілограм цукру, макарон кілограм, все відповідно. Інші набори будуть здебільшого, це здебільшого набори будуть от саме в такого характеру. На всіх таких наборів майже 3200 наборів. Інша 1000 наборів буде з такого змісту, тому що тут було ще згущене молоко, теж борошно 2 кілограми. Тут кілограм борошна, тобто тут 3 кілограми борошна, а не 4, бо тут є крупи, а тут нема. Це борошно як замінний круп. Крупи, макарони, кава, цукор, олія і згущеного молока, тобто в еквіваленті буде більше 3 банки такої, одна банка, тобто десь кіло 800 там, до 2 кілограм, це буде саме згущеного молока. Тобто набори трішки відрізняються. В деяких наборах буде крупа і згущенка. Тут, так як нема крупи, більше борошна і замість згущеного молока – сухе молоко. Але, в принципі, набори відповідають вимогам. Для отримання набору громадянам з собою потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код та довідку внутрішньо переміщеної особи. Платформа «Співдія Хаб Суми» була створена активною молоддю у вересні 2022 року на базі молодіжного центру «Романтика» для надання допомоги цивільному населенню. Протягом своєї діяльності «Співдія Хаб Суми» вже роздали жителям області близько 5000 продуктових наборів. Це платформа гуманітарної допомоги цивільному населенню під час війни, не тільки гуманітарної допомоги, а різних напрямків, які діють зараз на нашому хабі і в нашому регіоні. Це психологічна підтримка, юридична підтримка онлайн, також співдія діти, тобто співдія заради дітей. Заступник міського голови Сум Станіслав Поляков розповідає, що міська влада активно допомагає платформі «Співдія Хаб Суми», але основну роботу проводять волонтери. «Співдія Хаб» у нас почав існувати ще в 22-му році, коли у нас повномасштабна була війна і молодь об'єдналася. Це якби була тоді молодіжна ініціатива взагалі уряду і президента України про те, що у нас буде існувати «Співдія Хаб» по всій території України. І він, в принципі, так як мав молодіжний напрямок, у нас безпосередньо в «Романтиці» об'єдналася молодь. Це були, знову ж таки, і хлопці, і дівчата, які на волонтерських засадах долучилися до всього української такого напрямку, і на базі молодіжного центру «Романтику», співпраці з керівництвом молодіжного центру «Романтику» і відділу молодіжної політики, на базі «Романтики» існував цей «Співдія Хаб». Його якби функціонал був полягав в тому, що подавалися заявки через певні джерела, тобто через київці, вони оброблялися, пересилалися на сумський «Співдія Хаб», який тут у нас очолила молодь наша активна. Вони привозили, тобто з різних джерел там ці товари, фасували, і потім була розвозка. Розвозка була не тільки по Сумам, а тобто видача відбувалася в місті Суми, а також була додаткова. Вони співпрацювали з поліцією, з волонтерами іншими, розвозили по всій території України. Потім, наскільки мені відомо, це якби так як у нас це було передано до
наша співдія-хаб, який був в Сумах, якби як осередок, був переданий до Харкова, тобто якби як було такі більш регіональні зробили. Але наші хлопці, наші дівчата не зупинилися в цьому і вирішили, що це ну дійсно такі напрямки, які в принципі популярні, враховуючи, що і потребує уваги, і якби дієвий, треба допомогу людям. То вони є ну, тут організатори, які в принципі, я думаю, на цьому проєкті себе представлять, розповідуть, більше про себе розповідуть, скажуть про що. Да? Вони організували цю платформу далі і все-таки залучили для того, щоб співдія-хаб існував у місті Суми. Тобто продовжував своє існування, задавався допомогою і отримували, тобто люди, мешканці могли подавати заявки, отримати допомогу. На базі співдія-хаб Суми створена платформа для дітей, в якій працюють досвідчені психологи і надають психологічну допомогу дітям. Представництво платформи відкрито і у телеграм-каналі «Співдія заради дітей». Також можна звертатись і в дитячі центри «Я кращий» за адресою вулиця Харківська, 4. «Співдія заради дітей» – це проєкт, який націлений на психологічне розвантаження дітей. Наші заняття – це включає в себе всебічний розвиток. Це творчість, це технічні науки, математика та фізичні активні ігри з дітьми. Відзначає активну волонтерську роботу сумської молоді і народний депутат України Михайло Ананченко. Я вдячний вам за те, що в період війни, в період окупації ви продовжили працювати. Вдячний за таку ініціативу. Дякую всім, хто підтримує це. І наша патрульна поліція, і обласні депутати. І точно можете завжди розраховувати на підтримку народних депутатів. Від вас ініціатива, від нас все, що потрібно для вас. У планах платформи «Співдія Хаб Суми» – подальший розвиток та допомога не лише жителям області і тимчасово переміщеним особам, а й всім, хто цього потребує.